Служба безпеки затримала ще 4 проросійських агітаторів. Працювали зрадники у кількох областях України. На Вінниччині Служба безпеки затримала місцевого хакера, який за допомогою комп'ютерних програм створив фейкове відеозвернення одного з колишніх високопосадовців Збройних сил України та поширив його у соцмережі TikTok. У цьому виступі лунали провокативні заклики до насильницького захоплення держустанов України та вчинення масового повстання на вулицях столиці. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Вітаю вас. Бажаю здоров'я. Добрий день собі. За що затримали правопорушника? Вказаний громадян України, мешканець Тульчинського району, використав фейкові картинки і фейковий звук для створення ролику і привернення уваги до себе та своєї приватної сторінки у соцмережі. Однак ті заклики, які лунали в цьому тексті, вони межують з ознаками вчинення злочину, передбаченого статтею 109 Кримінального кодексу України, і цей псевдопосадовець закликав громадян до дій антизаконних, до зміни конституційного ладу та інших протиправних дій, передбачених статтею 109 Кримінального кодексу України. Яке покарання йому загрожує? Йому повідомлено про підозру за частиною 2 цієї статті. Справу вже, матеріали кримінального провадження вже скеровано до суду. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Чи визнав затриманий провину? В ході досудового розслідування громадянин зізнався у всьому, розповів, що стало причиною. Однак це не зменшує відповідальності і заодно доведеться відповідати перед законом за вчинені дії. Я вам дякую. Так, прошу, дякую вам. Денис Закаблук, речник Служби безпеки у Вінницькій області, був з нами на зв'язку.